Допустите да ми рієм заповіді, ти маєш допущення. Мізда луд, коли є місія преопасна. Літиш летіти у свемір. Зліда, дай узбуджа, що йде. О, Боже! Како останку? І коли ствари ізгледаю небо Боже. Цілі су живот тренували за овен тренуток. Само є єдна екіпа спремна ускочити у помоч. Ja sam titan, ja sam jak! Dož mi briga, misli svo! Čimpanze u svemiru, večeras u 20 sati na RTL.